генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Перший на півночі Тернопільської області високотехнологічний елеватор, аналогів якого немає на Україні, відкрили в Ланівцях. У Рочинах участь взяли будівельники, працівники елеватора, аграрії з різних районів області та України, представники районної обласної ради, а також жителі Лановець та сіл району. Лановеччина зустріла подію проливним дощем і запальними піснями, а причетні до подій не приховували емоцій. Сьогодні ми є свідками відкриття надсучасного елеватора величезної потужності 35 тисяч тонн, який може одночасно за день приймати до 2 тисяч тонн збіжжя. Елеватор побудований за американською технологією, обладнання аналогічно американське, але будівництво таких об'єктів інфраструктури є ще важливе з іншої точки зору. Ми бачимо, скільки тут вкладено бетону, ми бачимо, скільки тут є заліза, скільки тут є іншого обладнання, яке виробляється в Україні. Таким чином будівництво підтримує і інші галузі економіки, не лише Тернопільщини, але й всієї України. Що важливо, що сьогодні підприємство вже забезпечує роботою 70 працівників, а це відповідно доходи наших громадян, це відповідно добробут їх, це добробут їхніх сімей. Для Лановеччини, як району трудонадлишкового, будівництво таких об'єктів є надзвичайно важливим, адже робота для людей, не потрібно виїжджати за кордон. З іншого боку, надзвичайно важливим є цей об'єкт і для фермерських господарств, а також для сільськогосподарських виробників. Адже підприємство не лише надає послуги по переробці зернових, але й надає товарні кредити, що в умовах фінансової кризи додає стійкості нашим підприємствам. Таким чином, з якої сторони не взяти, честь і хвала власникам, які на сьогодні, вклавши фактично 80 мільйонів гривень у об'єкт, звели його за 9 місяців і сьогодні здали в експлуатацію. Дуже багато вкладено, проведено 3 кілометри газопроводу, працювали наші Лановецькі, Ланівці газ, підведено з нуля практично 1,5 кілометра залізнодорожної відки, знову ж таки працювали десь і наші люди. Ті, хто приїжджали, допомагали в пошуку житла для проживання, тобто створили всі умови для того, щоб у ці найкоротші терміни забезпечити пуст цього об'єкту, який крайне необхідний для економіки нашого району. Тому що, як я вже казав, ми вже перейшли 100-тисячний рубіж виробництва зерна, потужності переробки у нас було 60 тисяч, так що сьогодні ми вже спокійні за врожай і кукурудзи цього року, і за врожай сої цього року. Ну і це є поштовх для розвитку інвестицій і заходження їх у наш район. Пройшло 9 місяців і елеватор нас запрацював. Коли було освячення першого каменя, коли ми капсули закладали, говорили дійсно, що 9 місяців пройде і елеватор родиться як дитина. Ну, ясно, що не дуже вірили, бо таке говорили. Була по суті пустка. Пустка – це був пустир, який не використовувався. Пустир натуральний, де сміттєзвалище було і все, що хоче. І от пройшло 9 місяців, і елеватор готовий. Ясно, що були труднощі, але якщо поставити ціль собі нормально, то ті труднощі будуть, ясно, що поборені. Сьогодні це скільки робочих місць? Робочих місць у нас зараз більше 70 є, бо в нас зараз ще от 3 зміни по 12 чоловік, ще це 36 чоловік буде ще додатися. Ну і ясно, що буде розширатися. Ми рядом тут і маємо площі, ще 4 гектари площі. Будемо старатися розширятися, тому що елеватор, у нас є вже приклад, коли ми побудували в Адамполі в Хмельницькій області, і того року робимо розширення. Так, я думаю, що і в нас в Ланівцях буде розширення. Ну, перспектива не мається на увазі, що розширювати там ємкостя, а другі технології. Елеватор наш високотехнологічний. В чому полягає висока технологія? Висока технологія полягає в тому, що на нашому елеваторі зерно майже і не б'ється, не травмується. Через то він, як то кажуть, високотехнологічний. Це от єдиний елеватор по технології на Україну. Ми зразу думали, що на Західну Україну, а він виявляється і на Україну. Висока продуктивність, ясно. Ну, ви бачите, і культура виробництва, і все зроблено по європейських стандартах.
Ми, крім того, ще й використовуємо компанію, бо це в нас група компаній. І одна із компаній, яка займається, яка надає послуги не населенню, а фермерам, головам колгоспів і холдингам по насінню, гербіцидах, а пестицидах різних. Завдання наше стоїть в тому, щоб підтримати село. А починалося будівництво елеватора в кінці серпня минулого року. А в липні цього року вже всі роботи були завершені. І коли почалися жнива, елеватор почав приймати зерно нового врожаю. На будівництві працювали і спеціалізовані бригади фірм, і жителі Лановець, які мали можливість добре заробити. З точки зору клімату, кліматичних умов Тернопільської області, ми розуміємо, що вона зараз потребує інвестицій у сільськогосподарські технології. Тобто, якщо ми подивимося років за 10, ніхто на Західній Україні не вирощував сою, ніхто не вирощував кукурудзу. Це була така, з точки зору сільського господарства, депресивний регіон. І це неправильно, бо клімат в Західній Україні дуже схожий на Канаду, а Канада годує увесь світ. Тобто, ми адаптували технології. Перш за все, це технології сої і кукурудзи. І прийшли сюди, побудували підприємство, привели наших колег, які надають технології, якісне насіння, якісне добрива, средства захисту рослин. І ми вважаємо, що це буде дуже-дуже добрий бізнес. Ми будемо допомагати дрібним та середнього розміру сільськогосподарським підприємствам. Ми будемо давати їм технології і будемо дуже раді, якщо вони будуть заробляти гроші. На сьогоднішній день елеватор укомплектований повністю штатом. 90% – це місцеве населення. Якщо будемо будувати, а в нас є декілька ідей, про які ми поки що не хочемо говорити. Якщо вони реалізуються, це будуть нові робочі місця, це будуть нові можливості для сільськогосподарських підприємств. Ми не займаємося ніяким іншим бізнесом, крім сільського господарства. Лановецький район уже декілька років підряд збирає понад 100 тисяч тонн зернових. Середня врожайність – 35 центнерів з гектара. У нас цього року дуже багато приємних подій, тому що крім елеватора цього року до роботи приступило агропродсервіс, підприємство, де з нуля нарощено і вирощується 14 тисяч свиней в нашому районі, практично в головному місті, тому що територія була досить занедбана, збудовані підприємства. У нас приступило цього року до роботи підприємство «Товроса», ми вже маємо власну переробку молока. І в районі організовано, тому що район є найбільший в області виробник молока. Маємо власну переробку і м'яса, підприємство працює. І цього року активізувало свою роботу підприємство «Захід Агроінвест», яке, крім зберігання переробки 30 тисяч тонн зерна, поставило потужну лінію по виробництву олії і по виробництву муки. Так що завдання влади в районі – це не лише вирощування продукції сільськогосподарської, а її первинна переробка і доведення до споживача. Сьогодні гостем програми є досвідчений пасічник. Тож поговоримо про корисну дію меду та продуктів бджільництва. Вітаю вас, пане Ростиславе. Добрий день. Сьогодні гостем нашої програми є Ростислав Сікора з села Петрики. Правильно я сказала? Так, села Петрики. Село Петрики. Знаю, що ви вже багато років пасічникуєте, тож поділіться своїм досвідом. Так, пасічникую я вже 40 років. Почав пасічникувати ще в молодому віці. Зараз вже у мене 50 пнів пасіки. Ну, а живу я в Петриках вже 10 років. Проте батьківщиною моєю є Ігровиця. Я там часто навідуюся, тому що там господарка залишилась моя, і там моя пасіка. Пасіка в Ігровиці? Пасіка в Ігровиці, гарне, так. Мальовниче село. Так, гарне село. Так, ну, що я вам скажу? Полюбив я бджіл, і зразу це як наркотик. Повірте, що це добрий наркотик. Настільки, от інколи приходиш
з роботи, чи в молодому віці приходив з роботи, чи навіть зараз. Заходиш на пасіку, схиляєшся над вуликом, дивишся, як вони працюють, повірте, і настрій піднімається, і втома пропадає, і живеш разом з жінками. Але крім того, що вони настрій втома, вони дають і здоров'я. Здоров'я сім'ї, здоров'я мені, і разом з тим продукти харчування. Так, і дуже корисні продукти харчування. І дуже корисні продукти харчування. То трошки розкажіть нам от про корисні продукти харчування. Але сьогодні в нас така атмосфера, ну, не дуже сприятлива для бджіл. Як вони виживають в такій аурі, в такій... Бачите, як вони виживають? Бджоли – це найдавніша комаха. Угу. Ще в давні-давні часи бджоли жили і... Багато комах пропадало, і тварин пропадало, і так далі. А бджола виживала. Це суспільна комаха. Вона здатна виживати. І ось ці бджілки зараз, в даний час, нам, людям, приносять велику користь. Вони дають нам такі продукти, що ми повинні завдячувати їм. Ми завдячувати тим, що не то, що ми харчуємось, але ще і навертаємо, поправляємо своє здоров'я, яке нам дарує бджілка. О, ну що саме, з давніх давен нам відомо мед і віск. Ще київські княжі торгували медом і воском. Але зараз ми не тільки мед споживаємо і віск використовуємо в своїй господарці, але ще багато-багато інших продуктів. Ну, по-перше, мед. Що це таке? Це такий хороший продукт, що ніхто вже не сумнівається в тому, що мед є еліксиром здоров'я. Я вже на ньому, може, менше зупинюся. Віск також. От про віск дійсно. Все ми йдемо на ринок, чи купляємо мед, так. А про віск ми ніколи. Ну, менше знаємо про віск. Віск входить як складник до різних кремів, мазів. Віск використовують для виготовлення свічок, для в народному господарстві, промисловості. Дуже багато. От. Але крім цих двох таких товарів, є ще і прополіс, який дає нам бджілка. І кажуть, що прополіс це лікує 99 хвороб. От. Але насправді прополіс це такий, по-перше, антисептик сильний. От. І прополісом ми завдячуємо виліковуванню навіть таких важких хвороб, як і туберкульоз. От. В даний час ми навчилися використовувати прополіс в складі, наприклад, в складі меду. От мед – одна штука, прополіс – друга штука. А якби прополіс з'єднати з медом та ще і спиртом, то розчинити прополіс спирту і це з'єднати, це виходить ніби один кулак, який лікує дуже добре запальні процеси в людському організмі. І це все. Від бронхів, від легеневих захворювань, до запальних процесів внутрішніх органів, запалення навіть суглобів і так далі, і так далі. І от, але і от ми використовуємо в таких цілях прополіс. Але ще крім цього, зараз в останні роки нарешті ми знайшли, що варто використовувати і такі продукти бджільництва, як пилок. Пилок – це комора вітамінів. Пилку є 24 вітаміни, 27 мікроелементів, які необхідні людському організмі. Представте собі, що оцих дві чайних ложки, яка норма для людини рано і ввечері з'їсти, і ми майже забезпечуємо потребу людського організму у вітамінах. І ще не все. Оця бджілка, яка приносить пилок у вулик, вона цей пилок, це ще не все, це приводить до норми. Вона переробляє пилок у пергу, так званий бджолиний хліб. Так от цей бджолиний хліб, оказується в 2-3 рази ефективніший навіть за пилок. Ефективніший. І дуже багато, і так як багато там калію в перзі, то перга – це є, відновлює клітини міокарда, серцевого м'яза.
От, так дуже добре очищає коронарні судини серця, очищає, взагалі судини очищає от, людського організму. От, а найкраще відновлює імунну систему. Розумієте? Перга. Ну, як не зупинити ще, крім перги, останній момент повернулись, от, знайшли восковоміль. Восковоміль – це колись шкідник пасічників, бо восковоміль поїдає у нас рамки. Але оказується, ще колись Мечніков звернув увагу, восковоміль харчується воском, але щоб з'їсти віск, необхідно мати, очевидно, такі ферменти, які б розчиняли цей віск. Ага, щоб в організмі розчинився люд. А восковоміль такі має ферменти. І коли він виявить туберкульозну паличку Коха, що вона ховається від бактерій нашої імунної системи у восковій оболочці, то йому прийшла на думку, а чи не використати ті ферменти для того, щоб роз'їсти, от, ліквідувати цю оболочку воскову. І тим самим бактерії нашої імунної системи можуть легко справитися. Зміцнити їх, так? Вбити цю паличку Коха, розумієте? Бо вона не буде захищена восковою оболочкою. А то вона сиділа як у фортеці там. От бачите, скільки ви корисно багато розказали про мед, про продукти бджільництва. А я ще чула таке, що бджоли лікують людину, нормалізовують сон. Це правда? Як це можна зробити? Та це бджоли взагалі до бджіл треба звернутися усім. І малечі, і середнього віку людям, і старшим поколінням. А хто не спить, ну, то дуже просто. Та візьміть чайну чи столову ложку меду, розведіть його в водиці і вип'єте ту водичку на сон. І у вас сон буде прекрасний. Але... А кажуть, що такі роблять лежаки навколо, на вуликах. Пані, ви вже зайшли вже так далеко. Правильно, останнім часом, така вже мода пішла на продукти бджільництва. Але знаєте, чому це? Тому що аптеки не оправдали наших надій. Так. От, дуже багато фальшивства у них. Так. І люди звертаються уже до натурпродуктів. І в першу чергу до цієї бджілки. І от зараз пасічники вже роблять домики. Роблять домики. Вулики знаходяться під низом. Вони не попадають в домик, але сітка там є. І повітря з вуликів іде у домик. І якщо в такому домику полежати, подихати повітрям бджолосім'ї, і воно не тільки заспокоює, воно лікує нервову систему. І дуже складні хвороби людини. І в нашій області є такі домики? В нашій області, у мене немає, я цим не практикував, не займався, але я знаю дуже багато вже пасічників, які такі домики мають. І я би радив познайомитися з цими пасічниками, прийти в їхній дом і попроситися хоча б полежати 2-3 години в такому домику, подихати цим повітрям і повернути собі здоров'я. Ну, я вам скажу ще, але як в нашій розмові не зачепити маточне молочко і личиночне молочко, якщо ви цікавитеся ще продуктами бджільництва. Маточне молочко – це дійсно еліксир молодості. Всього-навсього, якихось краплина маточного молочка, а як вона омолоджує організм, і як відновлює його сили. От, останнім часом, ви знаєте... То як його треба споживати, чи як, що як? Маточне молочко – це тим молочком годують бджоли, маток вирощують. Маток і годують тим. Так от, це маточне молочко ми достаємо із маточників. Ну, можна його заморожувати в морозилці, можна консервувати медом. І всього-навсього 0,2 грама – це одна доза маточного молочка.
Одна доза. І оця 0,2 грама, справа в тому, що там є такі ферменти в маточному молочі, яких людський організм сам не виробляє. Він може взяти тільки з природи. А от бджілка знає про ці ферменти, що вони потрібні людському організму, і вона їх для своєї матки, вони їх годують і створюють, і роблять такі ферменти для своїх маток. Це надзвичайно. А личиночне молочко? Личиночне молочко – це молочко, яким бджоли годують трутню. Трутневе, кажуть, молочко. Трутневий гомогенат. Оце трутневий гомогенат дуже добре лікує ендокринну систему. Зоб. Дуже добре покращує рухомість сперматозоїдів. От. А це для окремих молодих людей конче потрібно, щоб мати молоде покоління, яке вони не можуть мати. І от бачите, бджілка і тут вмішується в наше життя і нам допомагає. Пане Ростиславе, а які проблеми бджільництва? На жаль, ми маємо дуже багато проблем в бджільництві. І особливо останнім часом. Ви знаєте, я пасічникую давно, ще при колгоспах. От, у нас тоді таких проблем не було, як зараз. І це при тій нашій владі, яку ми маємо. От хотілося, щоб та влада повернулася лицем до нас і до бджільництва, і взагалі до сільського господарства. Цього немає. Зараз безжально нищать бджолу. Особливо це сказалося в цьому році. Ви знаєте, скільки бджіл загинуло в цьому році від оприскування хімікатами медоносів, особливо ріпаку. Зараз появились такі латифундисти, вони засівають великими площами, ніяких сивозмін немає. Кукуруза, соя, ріпак. Краще б того ріпаку не сіяли. Ріпак медонос. Якби при нормальних умовах це велика допомога пасічникам, але краще б його не сіяли, бо потім вони із літака і такими способами отруюють навколишнє середовище, і в тому числі бджолу. І дуже багато пропало в цьому році бджіл. Я би хотів звернутися до чиновників, і наших чиновників, і там в верхах. Не треба відноситись так до бджільництва. Навіть на свято пасічників один державний чиновник з міністерства, з уряду, сказав, коли пасічники пожалілись на свої, на свої проблеми, от, висказали йому. А він сказав, у нас проблема зараз, пріоритет на молоко і м'ясо. Ну, де ж такому чиновнику буде бути в уряді? І не користується продуктами. Який пріоритет молоко? Будь-яка галузь пріоритетна. А бджільництво – це здоров'я нації, здоров'я народу. Тим більше повинен бути пріоритет для цієї галузі. А його немає, на жаль. Я думаю, що ми ще з вами поговоримо про продукти, корисну дію продуктів бджільництва. І ще маєте декілька слів сказати нашим телеглядачам на прощання. Щоб всі люди бережно відносилися до нашої бджілки. А вона все зробить, щоб ми були здорові і щоб в нас був все порядок. Ну, ось так. Добре. Дякую вам тоді. І дякую вам. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».